Осередок «Слуги народу» відкрили у Миколаєві. Презентувати місцеву організацію приїхала партійна верхівка, а також миколаївські народні депутати президентської політсили. Про плани роботи регіонального осередку провладної партії дізнавались наші журналісти. 23 червня у Миколаєві відбулася презентація місцевої організації партії «Слуга народу». Про те, які цілі, мету, а також завдання президентська політсила ставить перед своїми майбутніми депутатами на місцевих виборах, телеканал «Мар» дізнавався з перших вуст. У розважальному комплексі «Ушуая» голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко представив очільника Миколаївської обласної партійної організації. Давид Георгійович сам себе не представить, це не скромно буде. А я хочу його представити вам як главу обласної організації партії «Слуга народу» Давид Арахамія. Наш голова фракції і член комітету по вопросам національної безпеки. Новопризначений голова регіонального осередку представив голову штабу обласної партійної організації у Миколаєві. Ним став Віталій Кім. Також Давид Арахамій розповів про формування партійних списків на місцеві вибори у Миколаївській області та підкреслив, наразі вони знаходяться на стадії підготовки. В зв'язку з тим, що ми тільки зараз стартуємо, так сказати, от активність по відкриттю партійного офісу, відкриттю партійних ячеек в регіонах і районах, і, собственно говоря, яка буде система відбору кандидатів, хто ці кандидати, по яким критеріям і так далі. І зараз це все знаходиться в стадії формування, це сама стратегія. Я знаю, що більшості людей цікаві конкретні фамілії, в меншій степені сама система і принципи. Говорять, от, а хто буде кандидат на мери, хто буде в першій десятці, да, там, і так далі. Хочу вас розчарувати, сьогодні відповідей на ці питання не буде. Голова парламентської фракції каже, до формування списків місцевих кандидатів залучатимуть народних депутатів від Миколаївщини. Наши депутаты, независимости, списочники или мажоритарщики, они участвуют в формировании списков, грубо говоря, если так вот, ну, абстрактно, то там каждый второй участник нашего списка – это кандидаты, которых предлагают наши депутаты. Почему депутаты? Потому что депутаты на округах хорошо представляют ситуацию, у них есть общественные приемные, они хорошо осведомлены о проблематике своих округов, они понимают, какие решения, системные решения или точечные решения необходимо предлагать в конкретном каждом случае, да, и, соответственно, они понимают, могут более-менее адекватно оценить степень совпадения ценностной шкалы кандидата с ценностной шкалой представителей нашей партии, партийной идеологии. Давид Арахамія пообіцяв, всі кандидати проходитимуть своєрідну перевірку, щоб скласти так званий психологічно-соціальний портрет кандидата. Условні справки, да, там, привлекався, не привлекався, які там корупційні, є якісь моменти, хоча зараз на самом деле доволі. Вы как журналисты лучше меня представляете, что несложно, так сказать, очернить человека в интернете. Сегодня это стоит дешево, быстро и недорого. Да? Но, тем не менее, ну, проверять, потом мне надо делать факт-чекинг простой. Да? Если эта история надуманная, это просто там программа очернения кандидата, это одна история. Если эта история имеет под собой основание, значит этого человека со списка выбрасывают. Голова парламентской фракции також прокомментував. Чи передбачені у регіональному осередку механізми по відкликанню місцевих депутатів через невиконання своїх обов'язків? Скажіть, які ви червоні лінії ставите для своїх місцевих депутатів, яких ви заведете? Так, у нас є такий, так би мовити, напівімперативний мандат. Тобто ми створюємо систему, коли звичайний виборець, він приймає участь в політичних процесах не один раз на 5 років, да, а завжди. Да. І якщо є критична кількість виборців, які дійсно вважають, що ми обрали, і це було помилково, щоб вони мали конкретний механізм для того, щоб відкликати цього депутата, звільнити його і потім переобрати іншого, якщо вони зробили помилку. А от на запитання, хто з діючих депутатів Миколаївської міськради і облради будуть у команді «Слуги народу», представники партії кажуть – пропозицій надходило чимало, але прізвища назвати не готові. Олександр Матюшенко, Олексій Семенуха для МСН.